етнографічне Закарпаття – традиційна виставка, яку організовують у арт-галереї «Ужгород» кілька років поспіль. Так популяризують графічне мистецтво у краї. Вражає велика кількість відвідувачів, тут і студенти академії, і учасники. І виставка, як завжди, різнопланова, різножанрова. Тут є графіка, виконана в різноманітних друкарських техніках, так і кольорові графічні вправи, такі як акварель, пастель. Вражає різноманітні стилізації, форм, думок, ідей. Для відвідувачів це велике буде враження знайти роботи на любий смак. Різні техніки, графіка, вона різноманітна в Закарпатті, наша закарпатська графіка, вона і кольорова, вона і традиційна, монохромна, там є і техніки різні, і графічний дизайн у нас є, і дизайнерські якісь речі, експериментальні якісь цікаві. Тобто широкий діапазон мистецтва представлений зараз авторами на цій виставці. Майже 9 десятків робіт цьогоріч на експозиції, понад 60 авторів, членів Закарпатської організації Національної спілки художників України. Багато молоді, серед них і нові імена на творчій сторінці «Срібної землі». Вирішив також представити декілька своїх робіт, недавно намальованих, їздив у Київ на студії рисунку і вирішив спробувати себе виставити на рівні з іншими художниками. Думаю, чому б ні, вчора приніс на відбір, все вивісили. Радий, що зараз приймаю участь у такому і надіюся, на моєму прикладі більшість студентів із нашої академії будуть приймати як з академії, так і коледжу. Представив свою роботу таких змішаній техніці, це у мене і маркер, і м'які матеріали, це олівці, кольорові олівці. Пошук у мене там десь я застосовую якийсь такий механічний метод виконання робіт. І скажу так, що і дотепер, і все своє таке творче життя – це завжди в пошуці. Відкрили виставку урочисто, нагородили грамотами Закарпатської ОВА авторів найкращих робіт – «Дівчина у капелюсі» Євгена Цапа, «Ужгородська набережна» Ярослава Дуленка та «Евакуація» Олександра Мондича.